Школа вчора, сьогодні. Міні-виставка із такою назвою триває у Дніпропетровському історичному музеї у рамках проєкту «Вихідні із музеєм». Експозиція демонструє, як змінювалося шкільне приладдя протягом віків і як саме навчалися люди, починаючи з 18 століття. Разом із виставкою відвідувачам пропонують тематичну живу екскурсію. Можна спробувати писати очеретом або пір'ям. Музейна школа за фактом недільна. В останній день тижня такі екскурсії проводять до кінця місяця. А до 27 вересня можна замовити екскурсію будь-який день та час, окрім понеділка. Найцікавіший експонат, як на мене, це записник Дмитра Івановича Яворницького із слонової кістки, який він використовував під час своїх археологічних експедицій. Його можна побачити, навіть можна побачити, як Дмитро Іванович своєю власною рукою там робив нотатки певні. Ну і, звичайно, є дуже цікаві експонати, ну, наприклад, чорнильниці. Чорнильниці 18 століття, каламар у нас представлений, перламутровий. Дуже цікаві зразки фарфорових і скляних чорнильниць з фондової колекції нашого музею.